Доброго дня, шановна громада, шановні жителі Рівненщини і люди, які приїхали сьогодні по проблемах, які ми озвучували тиждень тому, минулу п'ятницю під стінами районного управління поліції Сарненщини, де проголосували за ряд вимог до президента України, міністра внутрішніх справ України, голови Національної поліції України, Державного агентства лісових ресурсів України та начальнику головного управління Національної поліції України в Рівненській області. Чому ми сьогодні тут зібралися, шановне товариство? Ми тут зібралися, тому що за тиждень наші вимоги не були почуті. Ми дали слово, що якщо наші вимоги не будуть чути, то ми кожну п'ятницю будемо збиратися для того, щоб наші вимоги були почуті та виконані. Я ще раз сьогодні, зараз, уже під стінами обласного управління поліції, прочитаю наше звернення, яке ми прийняли тиждень тому. Незаконний видобуток бурштину на території Рівненської області набув стихійного характеру. Відповідні місцеві інститути влади разом з районними контролюючими органами незадовільно виконують надані їм чинним законодавством України повноваження. Зокрема, визначені законами України про Національну поліцію та Лісовим кодексом України. А також вважаємо, що подекуди бездіють і саботують роботу по боротьбі з незаконним видобутком бурштину. Так, на території урочищ Сарненського району Гальбін, Азалія, Хрест, Мохи, підстанція з відома та за вказівкою керівника Сарненського відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Рівненській області Сергія Смаглюка з початком весни розпочався незаконний масовий видобуток бурштину сирцю, в результаті чого наносяться мільйонні збитки економіці країни та безповоротно знищується навколишнє середовище та інфраструктура регіону. Один з головних факторів проти активістів та осіб, які протистоять незаконному видобутку бурштину сирцю на території регіону, фабрикуються кримінальні справи, здійснюються залякування. Раніше вказані урочища в своїй більшості знаходяться на території Клесівського лісового господарства, керівник якого саботує чинне законодавство та в частині забезпечення організації охорони і захисту лісів та приймає активну участь в масових неконтрольованих процесах нелегального видобутку бурштину. З огляду на зазначене, відповідно до статті 19 Закону України про статус депутатів місцевих рад, вимагаємо звільнити з посади начальника Сарненського відділу поліції Головного управління Національної поліції України в Рівненській області Смаглюка Сергія Васильовича та директора державного підприємства Клесівське лісове господарство Онівськевича Михайла Максимовича. Також просимо, відповідно до вимог статті 214 КПК України, внести відповідні відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочати розслідування по фактам, зазначеним у зверненні. Я думаю, ми ще раз проголосуємо, щоб нас бачили обласне керівництво. Ми зараз звертаємося до Самчука Валерія Петровича вжити заходів конкретних і дієвих, тому що якщо сьогодні, також цю п'ятницю, нас не буде почуто, ми і в наступну п'ятницю приїдемо сюди і так само будемо вимагати відсторонення і звільнення пана Смаглюка з своєї посади. Я думаю, ми сьогодні знову проголосуємо, щоб всі бачили, що своє рішення ми не змінюємо. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався одноголосно. Тому ми сьогодні тут для того, щоб сказати Смаглюка у відставку. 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 І сьогодні наші активісти показали, хто є, хто на цих, як кажуть, бікбордах і інших своїх написах для того, щоб мешканці Рівного та журналісти, четверта влада, показали всій області, хто що кришує на Рівненщині. Ці кришування набувають стихійного характеру, і ми будемо починати не тільки з Сарни, починати будемо з Сарненщини, потім переключимося на інші райони, де видобувається незаконно бурштин-сирець.
Це і Зарічне, і Володимирець, і Дубровиця, і Ракітнівщина. Сьогодні до активістів чиняться масово суди, постійно порушуються кримінальні справи, їх затягують по судовим процесам для того, щоб вони не впливали на процеси по місцю знаходження. Ми цього не допустимо і будемо постійно контролювати всі розгляд справи, щоб воно було в межах чинного законодавства. Хотілося б, щоб в нашій країні нарешті настав би порядок і перестали фабрикуватися ці справи безпідставні, на яких у людей мають по 50 і більше епізодів, починаючи там з 14-го року. Невже не можна вести справи так, що появились епізоди, пішли слідчі дії? Ви чекали по 50 епізодів, по 4 роки, щоб зараз пред'являти людям, що вони щось робили не так. Спершу ви маєте подивитися на себе, що ви робите самі. Може ви щось робите не так? Хотілося б, щоб ви прислухалися до людей і нарешті почали роботу правильно. Якщо ви хочете зупинити нелегальний видобуток, то він має зупинитися на всій території. Якщо ж ви вибірково вирішили, що комусь можна мити, а комусь треба вдома сидіти, то вибачте, це є неправильно. І люди вас закликають до того, щоб перестали ви судити їх таким правосуддям. Їм не потрібне це правосуддя, яке ви самі собі вирішили, що має бути так. Судіть все згідно закону. Якщо ви хочете, то люди готові підтримати і перестати видобувати нелегально. Давайте допоможемо людям зробити легалізацію, провести той закон про старательські артілі в Верховну Раду, щоб всі люди мали роботу. Я звертаюся до вас по такому проханню, по такому питанню. На людей порушуються кримінальні справи. І багато хто з вас, навіть тут стоящих, був в урочищі смітник і бачили всі дійства, які проходили. Пройшло буквально 3 роки, після цього відкриваються кримінальні справи на людей. Я думаю, що кожен чесний працівник поліції повинен сам дати в першу чергу оцінку тим діям, які вони робили. А щоб не заводити громадськість в оману, повинні показати повністю відео ота до я, що там робилося в тому урочищі. І також я звертаюсь до вас, щоб ви прийняли міри по директору лісхозага Клесівського держлісгоспа, який в районну раду дає завідомо неправдиву інформацію, тому що він тільки сповіщає ті місця, де йде нелегальний видобуток бурштину, це був запит в районну раду, урочище Мусорник і урочище 4 квартал. Але приховує інформацію, що в урочищі Азалія, так же само Гальбин, підстанція, везде, де проплачувались білети, везде він цієї інформації не надає. Тобто він з ними заодне. Я так розцінюю ці моменти. На мою думку, треба, щоб все почалося з чистого листа. Сіли люди за стіл переговорів і ці всі моменти обсудили. Так не повинно робитися в державі. Якщо є закон, значить закон є для всіх. Якщо немає закону, значить немає ні для кого його. Ми 2 дні тому виїздили знову на Сарненщину, і то знову в терміновому порядку знімальна група телеканалу «Рівне-1» поїхала туди, в урочище Гальбин, для того, щоб зняти цей процес нелегального видобутку. Тільки вони заїхали туди, в урочище, їх зустріла група невідомих осіб в балаклавах, навели на них зброю, погрожували, забрали носій, флешку в них з камери, і потім, погрожуючи, щезли. На що працівники телеканалу поїхали в Сарненську поліцію, приїхали ми з депутатом обласної ради на це звернення, на телеканал нам зателефонували, приїхали з Андрієм Сайчуком,
Ми попросили пана Смаглюка приїхати в райвідділ в 11:30 ночі. На що він сказав своєму черговому, що він спить. Так я думаю, що він нехай вже далі спить і не виходить навіть на роботу. Це я раджу керівництву Національної поліції зробити. Що потім було, я коротко розповім. Потім ми сіли з Андрієм Савчуком і поїхали туди, в урочище Гальпін, подивитися на тих людей, які в балаклавах зупиняли телеканал «Рівне-1». Коли ми туди їхали, то цей Бобік, який їхав, Ніва, то він їхав 30 км в час. Спеціально, щоб дати шанс, щоб вони всі повискакували з того Гальпіна. Коли ми зрозуміли, що вони саботують, слідча оперативна, яка туди їхала, ми самі туди поїхали на нормальній швидкості і побачили дивну картину, що вони вискакували туди, знаєте, як з окропу, в таблетках, сачками, на джипах, повністю вилітали з того Гальпіна. Там був рух такий, як по Хрещатику, коли ми туди приїхали близько 12:30 ночі. Тому тут видно кришування безпосередньо Сарненської поліції, того незаконного видобутку, який є там по місцю. Хотів одразу сказати, що ми не приїхали виправдовуватися, але прийміть, будь ласка, міри, чому фабрикуються справи, як можна довести до 53 епізоду. Ще хотів би зазначити, всі ви знаєте, за ці роки багато кому кинули порядка за 3 роки. Є Кухаревич Андрій, якому кинули гранату і зараз його визивають по підозрі, опять фальсифікує справу. Сергію Абрамчуку кинули коктейлем серед ночі 2 роки назад. Олександру Васильєву кинули гранату так само додому. Тут в Рівному хлопцям кинули гранати, теж місцевим жителям, які мають, тут проживають. Де ці справи розслідуються? Чому їх немає розслідування на них? Ви тільки бачите простий народ, а гранат не бачите? Може, це все разом одна структура займається цими питаннями? Чи хтось допомагає зі сторони? Чого? Що, граната, серйозний злочин чи мопір? Дайте, будь ласка, відповідь. Ми того разу вам задавали за ці гранати. 3 роки, нема ні одного слідства, нічого не порушено проти кого кримінального справи. Мені от активісти говорять і місцеві жителі, що якщо наші вимоги не будуть і навіть сьогодні, вже приїхавши в область до обласного управління поліції почути, то вони будуть проводити з наступної п'ятниці не просто акцію вже, а безстрокову акцію. І тут будуть приїздити, і там по місцю будуть проводити безстрокову акцію, яка почнеться там в Сарнах 10 ранку і не буде закінчуватися, поки не буде звільнений Сергій Смаглюк. Тому я думаю, варто задуматися в тому, чи варто залишати людину, яка втратила довіру у власних жителів району, які приїздять і готові на радикальні дії, мирні радикальні дії, для того, щоб звільнити начальника поліції. Також, я думаю, буде звільнений і пан Аніскевич, директор Держлісгоспу, який там також прикриває цей незаконний видобуток. І якщо там ми будемо бачити незаконний видобуток, я вам гарантую, що ми будемо з депутатами обласної ради, які тут присутні, приїздити і в час ночі, і в 2 ночі, і в 3 ночі, щоб розганяти ту всю шарашкіну контору. Я думаю, що зараз активісти показали, скільки їх є тут, скільки може приїхати. Звісно, що це не все і не всі, які люди, які можуть приїздити сюди. Їх є набагато більше, яких залякують кожен день і які не можуть під цим залякуванням приїздити сюди на місце. Ми зараз йдемо на сесію обласної ради після нашої акції тут під стінами управління поліції. І вже на трибуні обласної ради я також зачитаю наше звернення. Тому прошу міністра Арсена Борисовича Авакова, Сергія Миколайовича Князєва та Валерія Петровича Самчука дослухатися до наших вимог і піти на зустріч активістам та жителям Сарненщини, тому що далі буде і Зарічнянський район, вже є телефонні дзвінки, конкретні претензії до пана Мартинюка, який також там по місцю, кажуть, повністю шарашить місцеве населення в такому ж самому амплуа, як і Сергій Смаглюк. Будемо переходити і до інших районів, які там не займаються кришуванням незаконного видобутку бурштину. Тому ми зараз, на даний момент,
висунувши свої вимоги, направляємося до стін обласної ради, а керівництво Національної поліції ще раз прошу прислухатися до вимог мітингувальників, вимог жителів Сарненщини та депутатів обласної ради. Всі ці наші вимоги я в понеділок зареєстрував в адміністрації президента, в управлінні внутрішніх справ в Києві та в управлінні Державного агентства лісових ресурсів України. Воно все буде розписано, я думаю, будуть активні дії, слідчі дії, буде службове розслідування і буде реальний зроблений висновок по цим фактам. Тому під стінами управління поліції наша акція завершена і далі ми направляємося до сесійної зали обласної ради повідомити керівництву області та депутатам обласної ради, також довести позицію депутатів про те, що вони є громада і ми не дамо нікого переслідувати незаконним чином, не під каблук, як пан Смаглюк, до себе підбивати активістів і інших представників. Тут приїхали місцеві жителі, які не хочуть платити долари пану Смаглюку за обілечування. Вони отут стоять з пачками, як кажуть, звісно, ненатуральних доларів. Я думаю, вони тут їх залишать для того, щоб передати пану Смаглюку ці долари, які він хоче, щоб йому платили за білети. Тому полум'яний привіт пану Смаглюку, і нехай він, якщо чесний офіцер поліції, напише заяву на звільнення і піде гідно з цієї посади.